У Сватовому сьогодні провели акцію з протидії гендерному насильству. Грали в ігри, присвячені темі гендерної рівності. Розповідали про те, чим відрізняється стать від гендеру і куди потрібно звертатись у разі прояву насильства в родині. Подробиці в матеріалі Юлії Щербак. Участь у акції, яку назвали бібліотечний нон-стоп, насильство немає виправдання, беруть близько 30 школярів та відвідувачів районної бібліотеки. Відповідають на питання тесту у гендерні Терези. Ви читаєте запитання і приклеюєте стікер на ту шальку Терезів, яку ви обираєте. Чоловік може взяти відпустку по догляду за дитиною. Як ти вважаєш? Я думаю, що так. Ну, тут немає нічого страшного. Поліцейськими мають бути лише хлопці, а дитячими вихователями – дівчата. Я думаю, що ні. Що може бути поліцейськими і дівчата, і хлопці. Також грають у інтерактивну гру. Тут на питання відповідають, голосуючи червоними та синіми кульками. Жінки народжують дітей. Що це, стать чи гендер? Мовчки. Тільки кульку кидаємо. Який ви дідаєте? А ви як визначили? То давайте, стать буде червоний, гендер буде синій. Організатор акції – Сватівська районна бібліотека. Проводять заняття в рамках реалізації проєкту з питань гендерної рівності програми ООН з відновлення та розбудови миру. Ми подали заявку, яку було підтримано і профінансовано на 19 тисяч гривень. Регіональна координаторка проєкту із попередження і профілактики гендерно обумовленого насильства Наталія Батракова говорить, після подібних акцій отримані результати аналізують. Що потрібно покращити, тому що не в усіх районних центрах, наприклад, сьогодні є створені притулки для жінок, які постраждали від насильства, так звані шелтери. Десь вони є, десь їх немає. Але в майбутньому такі центри планується створити в кожному районному центрі, щоб жертва насильства могла певний час перебувати там з дітьми. Учасники акції змогли отримати безкоштовне фото із табличками, присвяченими темі обговорення. А найбільш активним організатори подарували екоторби та футболки. Юлія Щербак, новини на Суспільному.